У нас є сірватка, яка вводиться після того, як хворий захворів. Загалом до 4 чоловікам вистачати буде саме такого препарату. На рівні України ми маємо таку ж велику кількість таких препаратів, деякі розподілені по областях. Якщо буде така потреба, будь-яка область надає саме, тому що немає потреби тримати таку велику кількість таких препаратів, тому що вони дорогі і вони мають відповідний термін зберігання.